Кожного року, 26 червня, відзначається Міжнародний день боротьби з зловживанням наркотиками, а також незаконним їхнім обігом. Сьогодні я хочу розповісти про відповідальність, яка може настати за незаконне виготовлення, виробництво, придбання, зберігання, перевезення або пересилання наркотичних засобів психотропних речовин згідно українського законодавства. Перш за все, за незаконне поводження з наркотиками в Україні може настати як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність передбачена за незаконне виготовлення, виробництво, придбання, зберігання, перевезення або пересилання наркотичних засобів або психотропних речовин без мети збуту і у невеликих розмірах. Невеликі розміри визначаються наказом Міністерства охорони здоров'я України. За зазначені діяння – відповідно до статті 44 Кодексу України про адміністративні правопорушення, передбачена відповідальність у вигляді штрафу від 425 до 850 гривень, або громадських робіт на строк від 20 до 60 годин, або адміністративний арешт до 15 діб. Особа, яка добровільно здала наркотичні речовини, які в неї перебували у невеликому розмірі, і якщо вона не мала мети збуту, звільняється від адміністративної відповідальності. Що стосується кримінальної відповідальності, то вона настає у випадку незаконного поводження з наркотиками з метою збуту, а також у розмірах більшими, ніж ті, за які настає адміністративна відповідальність. Отже, за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення або пересилання наркотичних засобів психотропних речовин з метою збуту Кримінальним кодексом України передбачена відповідальність на строк від 4 до 8 років. Якщо ж зазначені дії вчиняються без мети збуту, то відповідальність може складати штраф від 850 до 1700 гривень, виправні роботи на строк до 2 років, арешт на строк до 6 місяців, а також позбавлення або обмеження волі на строк до 3 років. Також Кримінальним кодексом України передбачено звільнення від кримінальної відповідальності, якщо особа добровільно здала наркотичні речовини, а також сприяла проведенню розслідування вчиненого нею злочину. Також, як Кримінальним кодексом України передбачено кваліфікуючі ознаки, які передбачають більшу відповідальність, якщо вони мали місце.